Захоплені піратами українці живі, здорові. Як звільнити італійське судно, на борту якого вони прибувають, вирішують його власники. П'ятеро громадян України серед членів екіпажу корабля «Енріко Еволі», який морські розбійники атакували напередодні біля берегів Оману. Судно із тонами каустичної соди прямувало із Об'єднаних Арабських Еміратів до Середземного моря. Разом із українцями у полоні шестеро італійців та семеро індійців. До їх порятунку долучаються дипломати чотирьох країн. Капітан зв'язався з нами, повідомив про напади, про вимогу піратів вимкнути всі комунікації. З останніх новин, які ми знаємо, ніхто з членів екіпажу не постраждав. Разом із італійськими військовими працюємо над їх визволенням.